Слава Юріївна, яка сьогодні займає посаду завідуючої відділенням, розповідає, вже готова приступати до нових обов'язків. Від початку січня понад 500 пацієнтів підписали з нею декларацію. Я так розумію, що до мене йдуть люди, які мене не тільки з тої дільниці, яку я хочу брати, йдуть з цілого города, з міста, хто мене раніше знав, хто зі мною раніше працював, хто чув про мене. Люди спілкуються між собою, один одному передають і так приходять. Людина має вільний вибір. Да, якщо раніше людина прив'язана була до дільничного терапевта, то на сьогодні вона має вільний вибір лікаря, якому вона довіряє, не до якого її прив'язують. А ось цей чоловік якраз і є одним із 500 пацієнтів, які підписали договір із Славою Юріївною. Сьогодні він на черговому обстеженні у свого сімейного лікаря. От я прийшов, і от мені міряли давлення. Давлення високе. І от тут я уже третій раз. Пан Василь, якому за місяць виповнюється 72, переконує, лякатися нової реформи не потрібно. Процедура підписання договору дуже проста. Укласти її може навіть дитина. Єдине, з чим можуть виникнути труднощі – вибір фахівця. Та якщо проявити ініціативу, попросити поради у рідних, знайомих, або навіть більше поспілкуватися безпосередньо з декількома лікарями, зможете знайти для себе найкращого. Ну так, принцип такий. Значить, ідентифікаційний код, паспорт, значить, зібрали. Це сім'я. Жінка і я. Ми підійшли, вона нас прийняла дуже добре, дуже приємно було. І взагалі, от я і зато я п'ять тут. Обрати сімейного лікаря можна і на сайті медичної установи, сторінці в соціальній мережі Facebook, також відомості про центр первинної медико-санітарної допомоги є на сайті Мукачівської міської ради, розповів начальник служби сімейної медицини. Після того, як людина визначилася з тим, до кого хоче звернутися і з ким хоче в подальшому співпрацювати, людині потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код і звернутися безпосередньо до лікаря на прийом. Лікар за 7-10 хвилин вносить відомості про пацієнта в електронну базу, і ця база видає вже готову декларацію, яку пацієнт підписує і забирає з собою цей примірник. Лікар залишає собі копію підписаного примірника. Після цього починається вже пряма співпраця згідно договору між лікарем і пацієнтом. Хвилювання щодо швидкої медичної допомоги також зайві, переконує фахівець. Парамедики, як і раніше, надаватимуть невідкладну медичну допомогу та доставлятимуть хворого до лікарні. А от при таких недугах, як температура і високий тиск, потрібно буде звертатися саме до сімейного лікаря. Варто додати, йдучи на чергове обстеження, пам'ятайте, що це не безкоштовна послуга, за яку ви повинні поставити подяку в кишеню лікаря. Це медична послуга, за яку заплачено з ваших податків. Реформа охорони здоров'я, яку українці так довго чекали, врешті почала діяти. Відтепер медична допомога первинної ланки медицини не прив'язана до місця проживання пацієнта. Кожен громадянин вправі сам обрати собі лікаря у будь-якому закладі охорони здоров'я. Якщо ви визначились з лікарем, то все, що вам потрібно, взяти з собою паспорт, ідентифікаційний код та прийти в амбулаторію, в якій працює ваш обраний лікар. Взявши необхідні документи, пацієнт укладає з обраним лікарем декларацію. За словами медиків, вона займає декілька хвилин, після чого лікар вносить пацієнта в електронний реєстр, в якому, крім цього, буде відображатися історія хвороб пацієнта. Сама ж декларація підписується безстроково. Ми створюємо новий реєстр пацієнтів. Кожен пацієнт приходить до нас і укладає з певним лікарем, якого він собі попередньо вибрав, укладає угоду, так звана декларація. І вже після цього з тим лікарем, з яким укладена угода, він звертається в ту амбулаторію, де працює той лікар. Змінена й процедура прийому пацієнтів. Людина, яка звертається до свого лікаря, в першу чергу повинна зареєструватися в реєстратурі. Після цього йому видається талончик із зазначеним часом прийому. Паралельно реєстратор в електронному форматі відправляє інформацію про запис пацієнта самому лікареві. Такий спосіб мінімізується черги, а сама людина знає, коли саме лікар зможе її прийняти. Варто зазначити, це стосується тих пацієнтів, які вже підписали декларацію. Якщо цього ще не було зроблено, лікарі просять приходити із вищезгаданими документами та укласти відповідну угоду. Система запису до лікаря досить проста і зрозуміла, так що, приходячи сюди, ми наголошуємо пацієнтам, що вони мають прийти вже з документацією, тобто маючи з собою паспорт та ідентифікаційний номер, і все. І дуже легко, якщо виникають якісь запитання, чи медична сестра, чи я пояснюю людям правила заповнення декларації, і на цьому все.
Все дуже легко, бланки заповнюються, процедура легка. Я знаю лікаря безпосередньо, тому що трошки зв'язаний з медициною, знаю, що Ірина Михайловна хороший спеціаліст, тому такий вибір. Я довіряю врачу і вірю в Бога, який мене лечить. А її, як врача, використовую для того, щоб лечила. Згідно рекомендацій Міністерства охорони здоров'я, один лікар може обслуговувати до 2000 пацієнтів. За кожного пацієнта він отримуватиме виплату, яка в цьому році в середньому складе 370 гривень. Наступні роки ця сума повинна збільшуватись. Відповідно ж до реформи, з 1 квітня кожен українець повинен підписати декларацію з лікарем, якого самостійно обрав.